Надія Мельник малює з дитинства, згадує, перше, що вона розмалювала, були шпалери у квартирі. Мама одразу вирішила, що мене потрібно віддати в художню школу. І я там навчалася дуже довго, щоправда, в мене був такий період, коли я просто її закинула. Я взяла академвідпустку, ну, що мені здається, якось в кожного стає такий період, коли потрібно вирішити, якось, ким ти хочеш бути. Як... Але, щоправда, потім я туди повернулася, і все якось почало бути дуже чудово, тому що за цей рік я просто усвідомила, що я дуже люблю малювати. Малювати саме комікси дівчина вирішила через давню мрію. Я дуже захоплююсь реалістами, імпресіоністами, але комікси для мене це просто як окремий вигляд. І це якась просто моя мрія дуже була малювати комікси. В мене взагалі так трішки в планах стати ілюстратором, але комікси для мене просто найвище. Героями своєї конкурсної роботи дівчина обрала Рапунцель та Принца. Надія зізнається, малювати комікс було неважко, а серед сучасних графічних малюнків один з улюблених героїв. Флеш. В нього супердатність дуже швидко пересуватися, і просто з цією здатністю в нього йде просто все. Він там може дуже швидко бігати, створити цунамі, він дуже швидко регенерує, і в нього дуже швидкий метаболізм, і ще його грає дуже чудовий актор. Призові місця зайняли також хмельничанки Дарія Мовчан та Анна Король. Дарія обрала своїми героями Вовка та Семеро Козенят. З цією роботою дівчина посіла друге місце. Анна Король у графічному малюнку зобразила бременських музикантів та стала третьою. Я намалювала цю роботу, тому що тоді, коли я не могла спати, я до бабушки приходила, вона мені завжди цю казку читала, я її вирішила намалювати. Мій комікс, там є герої з казки братів Грім, бременські музиканти. І це. А чому ти обрала саме таких героїв? Тому що мені дуже подобається ця казка, так само, як і брати Грім, ну, мені дуже подобаються ці письменники. Роботи конкурсантів оцінювало професійне журі. Особисто я звертала увагу на дитячі емоції. Наприклад, я вибрала роботу, яка була надзвичайно наївною, можливо, технічно вона не такою була досконалою, але вона дуже була безпосередньою. Якщо чесно, мені було трудно. Трудно чому? Тому що робіт цікавих було багато. Представлено, я даже удивился, потому что времена у нас сейчас не самые легкие, и тем не менее вот креативность, творческий такой потенциал девочки и вот участники конкурса показали, что они действительно очень серьезно к этому относятся и очень так усердно они работали над этими композициями, вот, и уровень был достаточно высокий, и работ было много интересных. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для Подільської панорами.